Де ти лазиш, об'ясни мені, я з голоду умираю. Віка стіл накрила. Ну, включила режим маршрутчика, сказала, поки весь стол не наб'ється, нікуди не тронемося. Та їздив забирати равликів. Ось-ось-ось, як ти кажеш. Равлики собственної персони. Ти, походу, на них сюди їхав? Зарядив четвірку борзих, ти хоч там нікого не підрізав. Та це не спринтера, це бойові улітки. А де їхні пушки? Ще нема, я буду їх тренувати. І вони будуть брати участь у боях без правил у мізки. Чуєш? Ти спроси, може у них хто-то із кінтов умер, домік остався, щоб ти в нього переїхав. Я тобі коврик з собою дам, біля входу постелиш. От почнуть учасувати тоталізатори, я оцей домік викуплю, поняв? Знайомся. Донателло, Мікеланджело, Рафаель і Атос. Ну, він з другої четверки прибився. Так що мені тепер, відкривати грибну яму чи що? Нащо? Ну, Сплінтер з кінтами іменно так жив. Ребята, не слухайте цього Шредера. Будемо жити в пентхаусі. Пішли осваюватися. Ти давай швидше осваюйся. У мене вже желудок хребет переварює. Оце мій друг Петя Бампер. Пан Справедливість. А це мій друг Сус. Містер Халтура. Пригоди Бампера і Суса. От який плюс від Суса, що ложки мить не треба. Чуєш, ну напоминає мені шведський стол в Кирилловці. Манка, креветки, лимон, тільки все в одній тарілці. Це взагалі-то японська кухня. Суп називається том-ям. Та понятно, щоб потім в желудці була хіросіма. Петя, чого ти гарчами перебираєш? Їж, що дають. Класний супчик. Не жарена мова, звісно, але теж дуже класно. Дякую, Сусик, я старалась. Дуже вкусно. Прям фантастически вкусно. Прям язик так покрутило, що добавить нічого. Я ще перчику зараз дам. Я вже з'їв. Ох, суп там ям. Віка, викинь його в яму, вилий його просто. Ну не можу я їсти креветку залиту яку-то мачмалою, понімаєш? Я люблю роздільне питання. Типа креветка віддільна і віддільне пиво. З'їв, опа, воно там уже все перемішалось. Яма по імені Сус готова прийняти нову порцію том-яма. Понеслась. За вас. Ти такий умний. Тут для нього стараєшся, готуєш. Приготуй щось краще. Та, пожалуйста. Та не лізь по чужим тарілкам, насипаю я тобі. Приглашаю вас в удивительний мир макаронов по-флотски. Петь, це не макарони по-флотски. Це макарони космічного флота. Я таке смачне ще ніколи не їв. Зараз італіянці виглядають зі свого сапога до нас в кухню, що там так смачно пахне. Що ти додав туди? Якщо я скажу, що я туди додав, мені прийдеться тебе нафарширувати макаронами і викинути в річку. Сус, що ти маєш на увазі? Що, його макарони смачніші, ніж мій том-ям? І то вкусно. Просто у тебе... По суті смачно, а у Петі по смислу смачно. Короче, Сус, боїться ти просто признатися, що твій том-ям і по смислу, і по суті треба віддати свиням. Та ну ладно, ну успокойся, ти хорошо готовиш. Просто том-ям – це не твоє. Як діти малі, треба зробити їх життя веселіше. От поїм і зроблю. Тьотя, дядя, я все придумав. Пропоную раз і назавжди вияснити, хто краще жарить, варить, куховарить. Ти що, том-ям в голову ударив, ілі що? Не треба було те листя з нього виїдати. Пропоную влаштувати кулінарний бій. Два учасника. Петро, скажений ніж, і Вікторія, глибока миска. Ти шампур не помитий, я ти дам глибокої миски. Ладно, Вікторія, маленька піалочка. Чу, гарна ідея. От і подивимось, хто краще готує. О-хо-хо-хо! Якщо так, то тільки на желання, іначе мені не інтересно. Ха! А ти знаєш, скільки у мене бажань для тебе? Розгружай! Розбивай, Сус. А що за бажання? Та зразу так і сказала. Виграю, тоді й скажу. Шоу ще не почалось, а вже є інтрига. А розсудить вас самий чесний, доблісний, справедливий рефері гурман Сергій Сус. Сус, ти який стає гурман? Ти у птахів з кормушки останнє виїдаєш. Ладно, журі я організую.
Алло, Олег Анатолійович, тут Віка з Петею вирішили з дібностями помірятися, хто краще готує. Сус, то хай міряються, я тут при чому, я зайнятий. Та я згоден, просто вони кажуть, що в журі повинна бути найчесніша, найпорядніша, найдобріша людина в світі з великої літери О. Завтра буду. Наталія Іванівна, здрасте! Сус, пока. Чекайте, у Пєті з Вікою проблеми, вплоть до розлучення. Хтось загуляв? Чи ова? Мимо, вони не знають, хто краще готує. Так що приїжджайте завтра, треба розсудити. Не дамо їм розвестись. Не дамо, Сус. Дякую, що набрав. Алло, Діляра, приїжджай до нас, тут Віка з Петєю. Я согласна, виїжджаю. Завтра, завтра! Три. Тепер завдання. Вітаю вас, учасник 1 і учасник 2! Давайте знайомитись, ведучий шоу Сергій Сус! Представтесь! Вікторія, постель треба лучше стирати, п'ятно осталось. Ти бублики в кроваті їв. Крихти залишились, міг би прибрати. Я вручаю вам конверт. В ньому ви знайдете завдання на завтра. Зліви, піду я від вас. Але не надовго. Треба пацанам своїм щось поїсти взяти. Том'ям залишим людям. Капусточка. Дуже посне. Що тут у нас ще є? А? Ай, ай. Оп. Оп. Цукор. Будемо вважати, що тепер в макаронах два секретні інгредієнти. А ти що, крім мене, ще з ким-то будеш соревнуватися? З двома, з трьома, чотирьома селами, чи що? Зачем ти стільки продуктів нагребла? В кулінарії, як і в сексі, важлива фантазія. Ніхто не знає, чого мені захочеться додати. Вікторія, ти що, як Верховна Рада, або що? Думаєш, що кількістю можна побити качество? Настоящий повар знає завжди, скільки і чому йому треба, розумієш? Я тобі цю фразу про фантазію роздрукую і повішу над ліжком, щоб ти іноді використовував фантазію. Мальчик і дівчатки, чи так само вправно, як зі своїм язиком наші учасники справляються з говяжим? Зустрічайте, Вікторія та Петя! Привіт всім любителям поїсти безплатно в мене вдома, діти, їжте, кому хватай. Ну, чесно кажучи, я не дуже голодний, але це краще, ніж з Яною ходити по магазинах. Я завжди рада бачити свого синочка. І доцю теж. На вулиці холодно, а тут ще й покормлять. Вас не важко підкупити. Так, тихо тут, я ведучий. Ти дивись колбасою, не вдавись. Шановні глядачі і учасники, настав час познайомитися з нашим вельми шановним журі. 3 роки тому він спіймав у селі голубку, вклав трошки грошей і приготував шикарну перепілку Яночки. Експерт екзотичної кухні Олег Анатолійович. Хто там може йому розказати, що нас не знімають, ні камери, нічого, зрителей нема. Що ти тут устроїв? Бажаю всім чесної боротьби, ну а нам смачного. Про її голубці складають легенди, а від її самогончика Петя одного разу осліп на одне око і його називали циклоп. Експерт домашньої кухні Наталія Іванівна. Петя, вірю в тебе. Ти зможеш. Але судити буду чесно. Доця, пробач. І нарешті третя суддя. Чого вона тільки не їла на вулиці, але нічого не випльовувала, все ковтала, все в себе. Ділярочка, експерт вуличної їжі. Пардон. Отже, переходимо до першого туру. І перше завдання – похмільна страва. Страва, після якої захочеться жити. Страва, після якої захочеться в суботу зранку піти на роботу. Учасники, на кухню.
А поки чекаємо на перші страви, щоб вам і нашим глядачам не було скучно, конкурс! Умови! Хто перший зніме труси, не знімаючи штанів? Час пішов! І у нас перший переможець! Ділярочка, і ти виграєш? Ти виграєш калькулятор! Королева Вікторія. Так нечесно. Зачем нам от эта вікторіанська епоха зараз, а? Рідненький мій, кожен сам за себе. Гадючка моя, отойди, пожалуйста, в сторонку і освободи комфортку одну. Вужик мій, ну давай, давай, ще позлись на мене, щоб в тебе дупа запалала і притули до неї свою сковорідку. Що ви тут возитесь? Там же рослини вже підлогу помили. Давайте швидше, бо конкурсами я їх не нагодую. Щас, Сус. Я візьму кусок м'яса, полізу на кришу, положу його на антенну і буду чекати, поки удари молнія. Петя, фантазіруй, імпровізируй, бо як мене ізіскано обізвати, тобі довго думати не треба. Давайте! Перша страва – похмільна. Хто переможе? Людина, яка ніколи не відчувала бодун, або людина з бодуна? Зустрічайте! Вікторія та її чебуречки. Щоб краще відчути смак, треба вчора було дати вогню. Але вам і так зайде. Якщо в пеклі будуть подавати такі чебуреки, то я готова згрішити. Це не чебуреки, це райські чебуреки. Віка, це був жирний початок, але зараз таке жирне продовження. Петя і його фірмова страва. Ребятки, нема нічого лучшого з будуна, чим вчорашні макарони. Як то кажуть, в'яжи світер літом, а макарони вечором. Вони солодкі на смак. Як окрошка з кількою. Я скуштував страву, яка ніби описує все життя Суса. Це що-то з чим-то. Як солодкі? Солодкі і солодкі! 1-0! Віка перемагає в цьому конкурсі. А наступне завдання набагато складніше. Треба приготувати те, що я ніколи в житті не пробував. Та це легко. Треба готувати все, що без майонеза. На кухню! А поки наші учасники готують наступне блюдо, новий конкурс. Слідкуйте за руками та своїми кошельками. Я підготував фокус. Але для цього смертельного фокусу мені потрібна асистентка. Можна я? Ні, мамо. Ваш фокус, як вам вдається виглядати так добре, ми все одно не розгадаємо. Тому Діляра. Я на все готова, лишь бы скоротать время до следующей дегустации. Увага! Хоп! И в чем фокус? Вона знову в трусах! Як? Так! Дякуємо асистенції і в подарунок ти отримуєш... Ось цей церковний календар! Щоб ти знала, коли день Павла, день Федора, день Івана. Сиру хочеш? Не хочу. Странно, така криска, а сиру не хоче. Штрикнуть? Такий друшляк, а дирок в ньому не бачу. А що це таке? Чуєш? В общежитті люди після зміни і то людяніші. Ну так подай на мене в суд. Тебе будуть судити на страшному суду, понятно? Ти думаєш, мені тата газ перекрила? Успокойся, ми в Україні живемо, я можу краник крутити в любу трубу. На крайняк у мене уголь є. Я чую дві речі. Запах і як ви ковтаєте слину. Вікторія, презентуй. Просто яйця? Це яйця орсіні. Ізискане французьке блюдо. Ну хорошо, хоч не сволосіні. Смачно. Не перевершено. Ситно! Ребята, успокойтесь. Сейчас вас жде настоящая желудочная бомба.
А може їх жде язва? Запечений картофанчик з таким же бекончиком у такому ж сирочку. Віка, вибач, я віддам свій голос тільки чисто за запаха. У мене після корони нюху нема, але цей запах я чую. Доця... Мам, можеш більше не продовжувати? Все зрозуміло. Один-один. Переходимо до фінального завдання. Треба приготувати щось з морепродуктів. А в нас моря нема. Можна з річкових, можна зі ставка щось наловити, можна з калюжі щось достати. Віка, ти чула? Та чую, чую. Час пішов. А у нас конкурс. Ви готові? Так. Фу. Я поки тарілки віднесу, щоб ви все не з'їли. Ще пару раундів, і у мене їжі буде на цілий тиждень. Руками не трогать. А то знаю вже, глазки забігали. Дійсно, пахне смачно. Але дровами не пахне, значить мангал він не розпалював. Отже, гад, де ти його готував? Запечена фарширована картопля з беконом. Ресторан «Гусина шия». Петя, що ти тут стоїш, дивишся, дров у мангал наложив? А що? Та в інтернеті, в ресторанчики закажи рибку і конкурс у тебе в кармані. Це ідея. Петя, я комфорку одну звільнила, йди готувати. Та йди зачем? Я по старинці на мангальчику зараз раз таке забабахую. Ти ж знаєш, що я з мангалами на ти. Чуєш? Так може, якщо у тебе комфорочка звільнилась, моя зажигалочка, і отам за сарайчиком зараз, і зачем нам той конкурс? Так, Петя, бампер, бігом зайшов додому, тут холодно. Що я зажигалку свою простуду, що я потім робити буду? Плюс у нас умови приготування повинні бути рівні. Чи ти вже тут щось придумав? Та нічого взагалі. Нема ніяких мислей, нічого не думав. Що йду? Йду вже йду. Діляра! Дивіться і не кліпайте, щоб нічого не проморгати! Хоп! Жінка зникла, труси на місці! О, це як з любовницями. Що, це не я, це мені партнери по бізнесу так розповідали. А зараз готуйтесь до суперрозлікухи. Бої без правил уліток. Уліток? Саме так. Готуйте грошики, будете робити ставки. Я скоро. Що, в ігри граєшся? Здався, не? Хто в ігри грає? Я вибираю, що мені лучше приготовить. Китятину на шпажках чи тупо на всю сім'ю раків наварить. А що, ви хвостики будете їсти, а я ще й голови поперебираю. Зараз я прийду. Газ не виключай, облгаз, хорошо? Глянь на нього. Зовсім з мене дурочку робить. Дон, Раф, Мікі, Атос! Настав вас зірковий час! Покажіть все, чому я вас навчив! І головне, зброю не забудьте! Атос, і не поламай шпагу! Хоча ламай, я тобі нову зроблю! Сус, мені нужні твої соплі! Давай руку! Та не ці, я уліток маю в виду! Нашу! Я буду їх готовить, блюда з них буду делать, понимаєш? Ні. Що ні? Я тобі за них даже заплачу, ну! Петя, ти мене знаєш, я друзів не продаю, тому ти тут досі. Друзей і не спаюють! Та ми потрошку. Потрошку, потрошку. Ти понимаєш, Сус? Якщо Віка виграє, її желанням буде вигнати тебе. І ти реально будеш жити в ракушці, як Сус-отшельник. Або-або. Вибирай. Кращі уходять першими. Та давай уже! Знав, що не можна прив'язуватись до учнів. Рано чи пізно вони підуть. Бійці досрочно завершили кар'єру, так що шоу must go on без них. Сус, у всіх шоу є рекламна пауза. Може, краще і нам прирватись, і ведучий відпочине. І то правда. Дякую за турботу. Але якщо що, я завжди готовий оставити вас без трусів. Тільки свисніть. Я так і знала.
І ще раз я тебе тут побачу, колеса попробиваю. Так, варити, потім маринувати в білому вині. Ви що, кончені? На уліток біле вино переводить, або що? Будемо маринувати в хрені. Петь, а ти когось чекаєш? Ні. Буду уліток готувати. Так сказати, буду удивляти. Що за уліток? Тих, що Сус приніс. Мікеланджело, Донателло, Рафаель і Атос. Стоп. А то чий доставщик був? Який доставщик? Пєсь, риба, ну ти не міг виключити! О, вікна відкриваємо, ж задихнемось! Пан та панночки, шановні люди та метелик! До вашої уваги фінальне блюдо від Вікторії! Я не можу зрозуміти, це форель, морський окунь чи обгоріла доска? Була дорада. Ну ви що, народ? Це ж їда, налітай! Ребята, вибачайте, там після віки стільки диму, що я їлі вибрався. Ну що я можу сказати? Активоване вугілля можна не купувати. Петя, давай! Шпрота валянки на маслі. Є, а де улітки? Розварились на кисель. Надо було газ менше ставити. Так що це виходить, я виграла навіть з обгорівшої риби? Не спіши! Судді ще не винесли свій вердикт. А що тут виносити? Шпроти не Петя готував, а завод в Латвії. Петя, так це що, виходить, ти програв? І будеш виконувати бажання Віки? Я думала, це буде еротичніше. Куди ще еротичніше на такому холоді? Зараз де-то на Олімпі на мене дивиться бог Ерос і думає, от це еротичний дурак. І в нього мурашки по кожі бігають. Іскарик, дякую тобі, що ти бажання змінила. Ти про що? Я з самого початку це загадала. Сус, так надо було. Убивця! Та Сус, та... Я з убивцями не розмовляю. На страшному суді будеш виправдовуватися, поняв? Все чисто, я зараз просто потім з відра вилью і все буде отлично. Ага. А ще машина шефа. А машина шефа тут при чому? Щоб знав, як вигравати обманом. Я про картоплю з ресторану. Ти думав, я не дізнаюсь, так? Машину шефа треба буде мити трусами. Давай, давай. Сплінтер, це тобі. Що там? Самі медленні ніндзя в мірі. Пацани! Мікі! Дон! Раф! Атос! Атос! Тих, тих, Атос! Я теж радий тебе бачити! Все, все, все! Та ти що, Петь? Так чекай! Так ти ж їх наче... Сус, ну не змог я їх сварити. Ну реально, вони на мене своїми бенями як дивилися. Ти знаєш, що у них очі вилазять на пів руки? Та ти що? А один ще й слізу пустив, оцей, по-моєму. Це ти його навчив? Моя школа. Петь, а хочеш зараз побачити справжні бої без правил? Сус, я не люблю, коли б'ються соплі. Я взагалі не люблю дивитися, коли хто такого-то каліче. Згоден. Бої – це негуманно. А що ж мені з вами робити? Знаю! Я навчу вас танцювати! І у нас буде шоу-балет «Слізь».